За роки своєї праці не раз бачив, як до психолога приводять родичів, друзів, колег, співслужбовців. І часто той, хто приводив, казав фразу, на яку і я, і людина, яку привели, реагували здебільшого негативно. Ця фраза абсолютно впевнена, що йому їй потрібна психологічна допомога. Інколи ще й сказана, вказуючи пальцем на мовчазну людину поруч. І в цей момент професійні психологи десь за екраном уже зрозуміли, про що говоритиму. Для них це не секрет, це базові знання. Це істина, яку кожен адекватний психолог закарбував собі в свідомості, якщо не одразу, то пізніше, з системною практикою. Вона називається добровільність. Добровільна згода на отримання психологічного консультування. І сьогодні ми будемо розбирати кейси і практику, які просто доводять, чому це непорушна істина. Необхідна база. По-перше, не хвилюйтеся за професійну таємницю. Кейси, які будемо розглядати, дуже давні, деякі датуються епохою до Майдану 2013 року. Завжди змінюю деталі, імена, географію, усе, що має хоча б малий шанс бути впізнаним. І це про всі мої матеріали без жодних винятків. По-друге, розказую це не просто так. На жаль, ентузіасти психології, особливо без освіти, інколи з освітою, але з недостатньою практикою, краще сприймають теоретичну інформацію з практичними прикладами. Це одна з причин, чому люблю і ненавиджу психологію одночасно. Легко вивчити, складно опанувати. Чим користується безліч шахраїв. Хвороба завжди приходить на допомогу тоді, коли вже просто туман. Тому що образа викликає таку соматику, як навіть рак. Якщо у вашого чоловіка воняють ноги, то він вонючим запахом відлякує своїх ворогів. А психосоматика зайвої ваги – це те, що ви берете світу більше, аніж віддаєте. Каміння в нирках – це матеріалізація агресивних емоцій. По-третє, те, що дратує мене в деяких моїх колегах-психологах із тих часів, коли почав працювати із психіатрами і знайомитись з їхньою практикою. Величезна кількість психологів і тих, хто себе так називає, не розрізняють або не хочуть розрізняти психологічну та психіатричну допомогу. Частина психологів, і немала, не вивчали або не хочуть поглиблено вивчати біологію, анатомію, фармакологію, базові речі типу того, як ліки впливають на роботу клітин. Як наслідок, деякі психологи ніколи не відкривали міжнародний класифікатор хвороб, а саме розділи психіатрії в його редакціях. Уже не кажу про щось інше. Із цим усім потрібно ознайомитись як мінімум для того, щоб розрізняти, кого залишити в себе, а кого направити до лікаря-психіатра. Щоб не мурижити роками людину, коли тій просто потрібен курс антидепресантів на кілька місяців. Так, це перший приклад кейсу, і не одного, а десятків. І я цю помилку бачу буквально всюди. Бісить нереально, бо клієнт-пацієнт втрачає свій цінний час, а внаслідок втрачає ще більше – здоров'я та гроші. Звичайно, деякі психологи вивчають скорочений курс психіатрії, в якому, власне, і вчать розрізняти норму і патологію. Але ви ж розумієте, якість освіти по всій країні в нас дуже різна. Четверте. Дуже сподіваюся, що це відео побачать люди, що розказують умовно усім своїм знайомим, коли їх не просять чи продукують статті, обговорення, треди у соціальних мережах тощо. І без освіти та чи без практики роздають ярлик «Тобі потрібна психологічна допомога». Взагалі навіть без думки, яку інколи чорну рекламу вони роблять в сфері психології в нашому інфопросторі. Хоча кого я обманюю, вони напишуть тут коментар: «А от у мене вийшло когось вмовити на відвідування психолога, і йому стало краще». Як мені відомо, немає жодного зареєстрованого випадку телепатії у світі, і ви не можете знати, що думає про це все людина, яку ви вмовили. А часто це про примушування, маніпуляцію чи ще якесь спонукання відвідати психолога. Це просто факт. Дуже дратує взагалі, що колись молодим декілька таких кейсів прийняв. Про що йдеться далі? Знаєте, про що спілкувався з людьми, яких привели мені, практично змусивши їх? Саме про змушування, і як людині некомфортно, але вона залежить від того, хто привів. Неважливо як, економічно, чи спільне житло, або ще щось.
повторюсь. Такий собі досвід і для таких клієнтів, і для мене. Так, я був молодим і наївним, можете мене за це шеймити. І ось, знаючи всю цю дуже спрощену базу, переходимо до конкретних кейсів. 1001 спосіб розчаруватись у психології. Отже, думаю, 3 випадків буде достатньо. Кейс перший. Лінива дружина чи чоловік. Це досить розповсюджена штука, і від статі вона не залежить. Вона часто залежить від ролі в сім'ї, вмовляє зазвичай той, хто має домінантну позицію, заробляє гроші, володіє житлом, в якому живе пара, приймає рішення, чи ще якось закріпив чи закріпила ієрархічну модель в сім'ї. Одразу зазначу, такий підхід майже завжди спонукає умовно нижчого у такій ієрархії отримувати неприємні емоції та загалом зменшує зону комфорту. Залежність від когось – це завжди про вразливість. Значно краще і психологічно здоровіше мати більш-менш рівноправні стосунки у парі. Банально, щоб у час скрути опертись на таку ж сильну особистість, як і ви. Позитивні приклади рівності, наприклад, зустрічаються у ветеранських сім'ях, коли дружина допомагає пораненому чи демобілізованому чоловіку, що проходить реабілітацію. У цей момент можна подивитись коментарі, може там з'явиться хтось, хто захоплюється чимось на кшталт теорії Альф, Бет, Гам і Омег. Може навіть фанати самого Ендрю Тейта. Так, деякі чоловіки та й жінки просто не можуть жити без ієрархії у своїх взаєминах. Ауф! Курва, вовк! Спекулювати про це зараз не бачу сенсу, але якщо будете активні в коментарях, можемо з редакторкою подумати про відео на цю тему. Так, чому саме у лапках лінива дружина чи лінивий чоловік? Напевно тому, що саме так мені інтерпретували ситуацію в першому такому випадку. Пояснення банальні. Дружина, домогосподарка, без роботи, декілька дітей, не справляється з хатніми справами. Завжди болить голова, знижене лібідо, сварки тощо. Було видно, як їй незручно, що її чоловік вивертає сімейні драми. Тоді подумав, що чоловік не вперше це розповідає. І дуже ймовірно, не вперше розповідає це іншій людині, коли дружина поряд. Співчуття, от що я відчув у той момент. Бажання допомогти, налагодити стосунки з чоловіком. Наївна молода ящерка. Скільки мені ще було вчити і вчитися. І я зробив помилку, запитав у неї у присутності чоловіка, чи хоче вона отримати допомогу. Вона сказала так. Одразу домовилися, що їй буде комфортніше із психологом-жінкою. Взялася моя колега. А чоловік був наче проти, але не дуже. Він вже досяг своєї мети. Щоб дружина пішла до психолога, аби довести, що саме в ній проблема, а у нього все добре. Як я зрозумів, тріумф в словах. Не добре, що вона погодилася, сподіваюсь, це їй допоможе. А, ну нарешті у нас в сім'ї знову все буде нормально, як у всіх моїх друзів. Розумієте, про що я? От і мені в той момент стало неприємно. Однак цього разу все закінчилося, як не парадоксально, добре. Дружина дійсно почала працювати із своїми проблемами, над психологічними травмами. Поступово вона зрозуміла, що її просто душить ця обстановка. Вона намагалася поговорити з чоловіком декілька разів, почати працювати і навпіл оплачувати няню, якось покращити атмосферу вдома. Але, як ви вже розумієте, мета у чоловіка була інша. 2 роки намагань і нарешті вона розлучається з ним. Діти залишаються з нею. Останній раз, коли щось чув про неї років 6 тому, усе було добре. Гарна робота, діти вже студенти, а вона знову бачить сенс в житті. Хоча колись були думки про самоусунення з життя. А тепер мораль. Ніколи не намагайтеся змусити людину відвідувати психолога, щоб щось довести собі чи цій людині. Прийти до психолога – це не досягнення. Це крок на шляху до психологічного зцілення. Повторюю, це не про стать. Буває і таке, коли жінки хочуть, так би мовити, виправити своїх лінивих чоловіків. Це про особливості сімейних стосунків. І може комусь таке подобається, і їм так комфортно жити. Хто я такий, щоб засуджувати? Однак моя думка – добровільність. Ось що важливо і про що не треба забувати.
Кейс другий. Психолог – універсальний спеціаліст. Це про мій конкретний дупобіль, а саме нерозуміння різниці між побутовими проблемами, психологічними проблемами і психічними розладами. Коли люди газлайтять, тобто намагаються спонукати вірити у хибні думки і своїх родичів, знайомих, і навіть психолога, розказуючи, що оця людина неправильно поводиться через характер, погану компанію, відеоігри тощо. Мовляв, можна просто поговорити з ним, помахати пальцем, а та так робити не можна, і все налагодиться. Наче психолог – це альтернатива міліціонеру чи навіть дитячій кімнаті міліції. Так, тоді ще не було реформи поліції, ящерка така стара. І от на першій другій зустрічі підозра на психічний розлад, шизотиповий розлад, біполярний, депресивний тощо різні. Важливе інше – це компетенція психіатра. І коли люди чують слово «психіатр», їхня поведінка може ставати непередбачуваною. Звинувачення у некомпетентності, звинувачення у роботі на каральну психіатрію, фармакологічну мафію тощо. Ви що, хочете споганити життя? Ви хочете, щоб всі думали, що він хворий? Скільки такого чув, читав від збентежених родичів, але перейдемо до конкретного кейсу. Молодий хлопець щойно досяг повноліття і перейшов на другий курс. Перестав бути відмінником, почав погано вчитися, не ночував вдома, інколи приходив у нетверезому стані чи наче під дією психоактивних речовин. І так дехто вже здогадався, це було комбо. Ігноровані психічні проблеми в підлітковому віці, на мою думку, спонукали до адикції вже психоактивних речовин. Тут треба працювати наркологу-психіатру. І вже потім інші спеціалісти. Деякі психічні розлади, особливо генетичні, проявляються саме в період статевого дозрівання. Це відбувається через активні зміни нервової та ендокринної систем, стрімкий ріст. Ну і в такому віці, тоді, як мені казали деякі психіатри, усе приховане може стати явним. Але не для самої людини, у якої психічний розлад. Для неї якраз все стає значно складніше. Погіршується це ще й тим, що батьки можуть не розуміти, що підлітку і так погано. І навантажують його ще більше, вимагають кращих оцінок, участі в олімпіадах, декількох клубах чи спортивних гуртках, участі у сімейному бізнесі тощо. А додаткове навантаження – це що? Правильно, додатковий стрес, який і так уже є через внутрішні проблеми, нерозуміння, що коїться з тілом і психікою. На архівному каналі колись було відео «Чи можна збожеволіти через навчання?». У цьому конкретному випадку це було навантаження типу «золота медаль, червоний диплом або будеш бомжем». Найкраща совєтська освіта уклала в голови батьків тезу, що тільки так людина може стати успішною. Звичайно, це їх не виправдовує, однак знову нагадую, швидкість і якість засвоєння освіти, особливо шкільної, не дорівнює успіху в житті. Бо успіх сам собою дуже широке поняття, і кожна людина визначає його сама для себе. Але повертаємося до кейсу. Батьки мене не послухали. А підліток був у стані близькому до такого, коли людина взагалі не особливо розуміє чи зважає на те, що відбувається. Вони пішли до іншого психолога. І так би я й не знав, що було далі, якби хлопець не прийшов до мене аж через 3 роки. І підтвердив, що я таки не помилився. Інший психолог одразу сказав їм, що ящерка просто некомпетентний. Лол, навіть не знаючи мене. І працював із ним. Це все тривало десь 1,5 роки, з паузами. За фінансову сторону відповідали батьки, звісно. Усе чекали, що от-от буде краще, і хлопець повернеться до норми. Насправді, все ставало гірше. Хвилі апатії та ослаблення мінялися періодами незвичної активності, яку сприймали як покращення, а потім знову депресивний стан. Здогадалися? Так, це біполярний розлад. Студент так і не довчився через свій стан, зрозумів, що хоче змінити спеціаліста, і після декількох скандалів із батьками таки пішов до психіатра. Діагноз, лікування у стаціонарі і нарешті розуміння і прийняття себе. З останнього, що чув про нього, працює, нормально почувається. Періодично проходить курс фармакотерапії. Ну, а чому він прийшов після цього до мене – окрема історія.
Мораль цього випадку: по-перше, ви ніколи не знаєте, в компетенції якого спеціаліста знаходиться людина до первинної діагностики. Якщо ви не довіряєте діагностиці конкретного спеціаліста, можете запитати в іншого, який із ним не пов'язаний. Це ваше право, але і це не гарантія якісного діагностування, на жаль. Друге, не ви, а сама людина, яка потребує допомоги, сама обирає спеціаліста, якщо вона повнолітня. Це буквально закон, ось він на екрані. Навіть якщо ви платите за це, вибір все одно за людиною. Маніпулювати цим категорично не можна, стане тільки гірше. Бо в таких випадках вибирати за когось – це не допомога, це приниження. За винятком гострих станів у компетенції поліції і швидкої допомоги. Кейс третій – ветеранський. Ну, а це вже інша класика. Ветеранів і їхні проблеми обговорював ще з початку своєї діяльності на Ютубі на архівному каналі ще 5 років тому. Більшість ветеранів не люблять психологів, особливо цивільних. Чому? Бо війна – це унікальний психотравматичний досвід, сприйняти який може або дуже емпатична особа, або такий самий ветеран. Тому клієнтів цієї категорії у мене було багато, але частина так і не змогла перейти поріг готовності до реального пропрацювання свого досвіду. Часто ситуацію погіршують контузії, травми мозку, поранення, байки про примусове лікування тощо. Зараз, звісно, все краще. Поширеність знань про психологію і навіть про психіатрію серед населення зросла, але дехто все одно не хоче звертатись за допомогою, навіть безкоштовною. Випадок. Період АТО закінчувався, і от-от повинна була початись ООС. Чоловік середнього віку прийшов до мене в цивільному і відразу не дуже приязно почав запитувати про діяльність, практику тощо. Мета – зрозуміти, чи підходжу я йому як спеціаліст. На 20-й хвилині, дізнавшись, що я сам ветеран, він заспокоївся і напруженості більше не було. Взагалі багато ветеранів приходили до мене за рекомендацією інших військових чи соціальних працівників. А от конкретно він якось натрапив на мене, можна сказати, випадково. Його конкретна проблема була в тому, що він заїбався. Він розумів, що у нього є проблеми: агресія, тригери, безсоння, відчуття постійної тривоги та інші поширені проблеми ветеранів. Але на відміну від інших, він був відлюдькуватим. Не був у спілках ветеранів, не дуже спілкувався з побратимами після дембеля, взагалі намагався свідомо більше не згадувати про війну. Якщо про це не думати, воно саме якось піде з голови, але це так, на жаль, не працює. І от його дружина, вчергове прокинувшись через те, що він кричить у вісні, почала погрожувати залишити його і забрати дітей, якщо він не звернеться за допомогою. І він почав шукати. Звичайно, про добровільність тут не йдеться, простий шантаж. Так як ветеран обірвав усі стосунки з іншими, порадити до кого йти йому не міг ніхто. Як зрозумів, був уже 5-м психологом, до якого він звертався за декілька місяців. І всі вони були некомпетентними в таких кейсах, але як один стверджували, що допоможуть. Але це довгий час, ви повинні розуміти, що ми говоримо про роки співпраці. Це приблизна цитата. І вона правильна, психологу іноді потрібно таке проговорювати. Але у випадку з ветеранами, якщо в тебе немає досвіду, колеги-психіатра, до якого в деяких випадках треба направляти людину, це все пусті слова. І от уявіть, що цей ветеран відчував до того, як прийшов до мене. З одного боку, щоденне погіршення відносин у сім'ї, яка вимагає від нього дій, які він не може самостійно реалізувати, як не намагається. З іншого, купа людей, які хочуть гроші, але не дають конкретної допомоги, а тільки вислови про віддалене майбутнє. І відчай, бо безпорадність, бо він завжди звик розв'язувати свої проблеми і проблеми своєї сім'ї самостійно. В якийсь момент він би просто забив на все це, якби не впертість. Його історія завершилася відносно добре. Психіатр зміг підібрати лікування доволі швидко, стаціонар не знадобився.
До мене він ходив не дуже довго. Почав говорити про війну. Зрештою, навіть долучився до спілки ветеранів і непогано там соціалізувався. Хеппі-енд, який не так часто буває в житті. Ну, принаймні до повномасштабного вторгнення, але це вже інша тема. Ветеранам дуже важко звертатись за допомогою до психологів і психіатрів. Це майже аксіома для більшості випадків. Ветерани мають унікальний досвід, сприйняти який сторонній людині важко. Тому не треба змушувати ветерана, погрожувати йому негативними наслідками. Розлучуся з тобою, заберу дітей, тощо. Не працює, а тільки збільшує агресію і нерозуміння, що не так. А от розмови, детальні пояснення, розуміння складності життя демобілізованого ветерана – ключ до довіри і рішення піти до спеціаліста. Якщо не заради себе, то для сім'ї. Так, потрібне терпіння і повага до ветерана, бо він пожертвував багатьма речами для суспільства. Звичайно, дуже важлива деталь. Ми не обговорюємо тут так звану екстрену медичну психіатричну допомогу. Це виняток, коли людина абсолютно не контролює свої дії під впливом свого психічного розладу. Під це є окремі статті Закону України про психіатричну допомогу, коли можна чи не можна екстрено втручатися. Це база. Щодо того, що частина, що ви почули саме для психологів, а не клієнтів, чим мені можуть дорікнути, мовляв, клікбейт. Знаючи, як має поводитись, що може і не може робити психолог, обрати компетентного, хорошого спеціаліста стає легше. Принаймні, так це бачу. Висновки. Добровільність – це невід'ємна частина психології, яку обожнюю та ненавиджу одночасно. Добровільність – один із принципів, який завжди можна побачити в різних версіях правил поведінки психолога, етичних кодексах. Його дотримання разом з іншими принципами психологічного консультування, по суті, передрікає, чи стане психолог хорошим відповідальним спеціалістом, чи людиною, яка буде маніпулювати і безпідставно тягнути свого клієнта. Так, принцип добровільності жахливий, у лапках, звичайно, для молодого спеціаліста. Його дотримання просто зжирає тебе зсередини, коли ось ти можеш допомогти людині прямо тут і зараз, покращити її життя. Але насправді не можеш, бо вона не хоче ніякої допомоги. Це омана. Ти не можеш нікому допомогти, поки їй чи йому не спаде на думку, що їм потрібна допомога, і вони готові щось робити із своїми проблемами. А це, до речі, два окремих процеси – усвідомлення і прийняття. Звісно, ви можете поцікавитися, а як же залежні від алкоголю чи психоактивних речовин, а як же люди з психічними розладами, які можуть спонукати людину вчиняти злочини? Відповідаю, не ваше діло, якщо ці люди самі не попросять у вас допомоги. До того ж, для цього є наркологи, поліція. Не намагайтесь охопити те, що охопити неможливо. Інакше вигорання, провина та апатія. І на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри. Спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні, де жартую дідівські жарти про військову психологію і бюрократію в армії. Доєднуйтеся! Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір два варіанти на ваш смак – Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янгол-охоронець Володимир Іващенко, генерали Тайрат CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Грінго, Сергій Білов, комбриги Саша Слюсаренко, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, полковники Акмаль Бафуєв, Олександр, Алекс Вовченко, Антон Доценко, Брокен Паладін, Кептан Хофман, Дмитро Шевченка, Дрант Кет, Ексвайлер, Гігілес, Локсеро, Максим Калані, Микола Швед, НГ Арістарх, Найткрек,
Олександр Гончарук, Паразитікс, Пріма, Сер, Скавен, Терон 9941, Вася 96, Ukrainian Smuggler, Ксеноморф Принцес, Вет Тейт, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовой, Дмитро Куліш, Дмитро Станішевський, Тупа Бик, Ігор Тоцький, 33 шальних узбека, Граніт, Консортов Кадара, Волонтери, Олексій Антоненко, Алтріо, Андрій Орел, Ант М, Арз Тім, Капустін, Клерк, Денис Дудко, Девіл Дарксайдер, Ервін, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Кекс, Кирил Мартищенко, Мед Кузя, Містер Кроу, Ніколас Дав, Логанс, Олексій Юшків, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Желеха, Лев Кропивницький, Святослав Жеребний, Олексій Цабій, Тимур Кім, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна!